Вместе с ней. Да. Со второго покупки. О, короче. У вагової категорії до 56 кілограмів серед чоловіків виступатимуть номер один Омельянець Дмитро, кандидат майстер спорту Волинська-Луцький район. Номер два Романчук Андрій, кандидат майстер спорту Миколаїв. Номер три Ціялко Андрій, кандидат майстер спорту Біла Церква. Номер чотири Заліпський Павло, майстер спорту Харків. Номер 5. Миронюк Дмитро, кандидат майстер спорту Волинська-Луцький район. Номер 6. Лавриненко Олександр, кандидат майстер спорту Харків. Номер 7. Єльніков Роман, кандидат майстер спорту Миколаїв. У ваговій категорії до 62 кг змагатиметься. Номер 8. Андрієв Микола, кандидат майстер спорту Миколаїв. Номер 9. Кондратюк Дмитро, кандидат майстер спорту Рівненська Березна. Номер 10. Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия, Івано-Франківська область. Номер 11. Сідор Руслан, майстер спорту Ужгород-Закарпатська. Номер 12. Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу Скадовськ-Херсонська. Номер 13. Заболотний Ярослав, майстер спорту Хмельницький. Номер 14. Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Один спортсмен виступає достроково в ваговій категорії до 77 кг. Номер 17 – Перемєна Дмитро, кандидат майстер спорту Кривий Ріг і Дніпропетровська. Спортсмени представлені, їм надається 10 хвилин на розминку. Один омельянець. Держи. Марко. Спроба вдала. Асистенти 75 кілограмів на штангу. Готується номер 3. Ідеалко. Вагу встановлено, номер 3, Фіялко Андрій, кандидат майстер спорту, Біла Церква, друга спроба. До наступної ваги готується номер 1, Омелянець. Спробуємо
номер 76 на штабу, готується номер 3 Сіянко. Поступила заявка асистента 77 на штабу, готується номер 3 Сіянко. Вагу встановлено, номер 3 Сіянко Андрій. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 1 Омелянець. Слова не дала, асистент 78 кілограмів. Сіянко Андрій завершив роботу з результатом 75 кілограмів. Вагу встановлено, номер 1 Омелянець Дмитро, кандидат майстри спорту, Волинська, перша спроба. Готується номер 2 Романчук. Спроба вдала. Номер 5 Миронюк Дмитро, кандидат майстри спорту, Волинська, перша спроба. До наступної ваги готується номер 2 Романчук. Спроба вдала. Асистенти встановіть на штангу 80 кілограмів. Вагу встановлено, номер 2 Романчук Андрій, кандидат майстри спорту Миколаїв. Перша спроба, готується номер 6 Лавриненко. Вагу взято. Номер 6 Лавриненко Олександр, кандидат майстри спорту Харків. Перша спроба. Готується номер 7 Єльніков. Thank you.
Вагу взято. Номер 9 Кондратюк Дмитро, кандидат майстер спорту, Рівненська, Березне. Перша спроба. Готується номер 1 Омелянець. Спроба вдала. Номер 1 Омелянець Дмитро, кандидат майстер спорту, Волинь. Друга спроба. Готується номер 5 Маронюк. Номер 5 Миронюк Дмитро, кандидат майстри спорту Волинь. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 1 Омелянець. Вагу зараховано 2 до 1. Асистенти встановлення штангу 82 кг. Готується номер 5 Маронюк. Вагу встановлено номер 5 Маронюк Дмитро, кандидат майстер спорту Волинь, Луцький район, третя спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков. Спроба не вдала. Асистенти 83 кг на штангу. Готується номер 7 Єльніков. Миронюк завершив ривок результатом 80 кг. Вагу встановлено номер 7 Єльніков Роман, кандидат майстри спорту Миколаїв. Перша спроба. Готується номер 2 Романчук. Спроба Миколаїв, друга спроба. Готується номер 9 Кондратюк.
Label. Спроба вдала. Номер 6, Лавриненко Олександр. Харків, друга спроба. Готується номер 9, Кондратюк. Спроба не вдала. Номер 9 Кондратюк Дмитро, кандидат майстри спорту, Береза Рівненська, друга спроба. Готується номер 1 Омелянець. Спроба не вдала. Номер 1. Омелянець Дмитро. Волинсько-Луцький район. Третя спроба. Готується номер 6 Лавриненко. Спроба вдала. Номер 6 Лавриненко Олександр. Харків, третя спроба. До наступної ваги готується номер 9 Кондратюк. Спроба вдала, асистент 84 кг. Лавриненко завершив ривок з результатом 83 кг. Вагу встановлено, номер 9 Кондратюк Дмитро, Березна Рівненська, третя спроба. До наступної ваги готується номер 2 Романчук. Спроба вдала, 285 на штангу. Вагу встановлено, номер 2 Романчук Андрій Миколаїв, третя спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков.
Буду кушать, не дай бог, еще туда попасть. Спроба надала 86 на штангу. Готується номер 7 Єльніков. Романчук Андрій завершив роботу з результатом 83 кілограми. Вагу встановлено. Номер 7 Єльніков Роман. Кандидат майстри спорту Миколаїв. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 8 Андрієв. Спроба вдала. Асистенти 88 кілограмів на штангу. Готується номер 8 Андрій. Вагу встановлено. Номер 8 Андрій Микола, кандидат майстер спорту Миколаїв. Перша спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков. Спроба вдала. Асистенти 89 кілограмів на штангу. Вагу встановлено. Номер 7 Єльніков Роман, кандидат майстри спорту Миколаїв. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 8 Андрієв. Спроба вдала, асистента 90 кілограмів на штангу. Єльніков Роман завершив рывок з результатом 89 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 8 Андрієв Микола, кандидат майстер спорту Миколаїв. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 4 Залівський. Я хочу.
Спроба вдала. Асистенти встановили 91 кг. Готується номер 8 Андреїв. Асистенти встановили 92 кг. Вагу встановлено. Номер 8 Андреїв Микола, кандидат майстри спорту Миколаїв. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 4 Заліпський. Залишилась хвилина. Спроба не вдала, асистенти 95 кг. Готується номер 4 Заліпський. Андрій Микола завершив ривок результатом 90 кг. Вагу встановлено. Номер 4 Заліпський Павло, майстер спорту Харків. Перша спроба. Готується номер 10 Івасюк. Спроба вдала. Номер 10 Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия Івано-Франківська. Перша спроба. Готується номер 14 Слободський. Спроба вдала. Номер 14 Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Перша спроба. До наступної ваги готується номер 11 Сідор. Thank you.
Проба вдала. Асистенти встановіть на штангу 97 кілограмів. Готується номер 11 сідок. Вагу встановлено. Номер 11 сідок. Руслан, майстер спорту Ужгород, Закарпатська. Перша спроба. До наступної ваги готується номер 14 Словацький. Спроба вдала. 98 кілограмів на штангу. Вагу встановлено. Номер 14. Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 10 Івасюк. Спроба вдала. Асистенти 99 кілограмів на штангу. Готується номер 4 Заліпський. Вагу встановлено. Номер 4 Заліпський Павло, Харків. Друга спроба. Готується номер 10 Івасюк. Спроба вдала. Номер 10 Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 13 Заболотний. Спроба не вдала. На цю вагу один учасник. Номер 10 Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 13 Заболотний. Привет,
Залишилась хвилина. Держи! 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 Стой! Спроба вдала. 100 кг на штангу. И Вачук Ігор завершив рывок с результатом 99 кг. Вагу встановлено, номер 13 Заболотний Ярослав, майстер спорту Хмельницький. Перша спроба. Готується номер 17, перемена. Спроба вдала. Номер 17, перемена Дмитро, кандидат майстри спорту, Кривий Ріг. Перша спроба. Спортсмен виступає достроково в ваговій категорії до 77 кг. До наступної ваги готується номер 11, Сідор. Спроба вдала. Асистенти 101 кілограм. Готується номер 11 Сідор. Вагу встановлено. Номер 11 Сідор Руслан, майстер спорту Ужгород Закарпатська. Друга спроба. Готується номер 14 Слободський. Спроба вдала. Номер 14 Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Третя спроба. Готується номер 4 Залівський. Спроба вдала. Номер 4 Залівський Павло, майстер спорту Харків. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 11 Сідор. Слободський Юрій завершив ривок з результатом 101 кілограм.
Другого медала. Асистенти, встановіть на штангу 105 кілограмів. Готується номер 13 на волонний. Залівський завершив ремонт з результатом 99 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 13 Заболотний Ярослав, майстер спорту Хмельницький. Друга спроба. Готується номер 17 Перемена. Вагу взято. Номер 17 Перемена Дмитро, кандидат майстри спорту Дніпропетровський Кривий Ріг, друга спроба. Готується номер 11 Сідор. Після завершення ривка буде 5-хвилинна перерва. Вагу взято. Номер 11 Сідор Руслан, майстер спорту Ужгород, третя спроба. До наступної ваги готується номер 13 Заболотний. Вагу взято. 107 кілограмів на штангу. Готується номер 13 Заболотний. Сідор Руслан завершив ремонт з результатом 105 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 13 Заболотний Ярослав, майстер спорту Хмельницький. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 17 Перемена. Спроба невдала. Асистенти, встановіть на штангу 110 кілограмів. Готується номер 12 Макаров. Заболотний Ярослав завершує ривок з результатом 105 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 12 Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу Скадовська, Херсонська, перша спроба. Готується номер 17 Перемена. Вагу взято. Номер 17 Перемена Дмитро, кандидат майстри спорту Кривий Ріг, Дніпропетровська. Третя спроба. Спортсмен виступає достроково в ваговій категорії до 77 кілограмів. До наступної ваги готується номер 12 Макаров.
Спроба вдала, систем де 115 кілограмів на штангу. Переміна в метро, завершив ривок з результатом 110 кілограмів. Вагу встановлено номер 12 Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу Скадовська-Херсонська, друга спроба. Вагу взято, асистенти встановлюють 116 кілограмів, готується номер 12 Макаров. Асистенти встановлюють на штангу 120 кілограмів. Вагу встановлено номер 12 Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу Херсонська Скадовськ, третя спроба. Залишилась хвилина. Вагу не зараховано, 2 до 1. Спортсмен завершив ривок з результатом 115 кілограмів. 5-хвилинна перерва. Вагу зараховано 2 до 1. Ні,
Ассистент установил 95 кг. Готовится номер 5 в ремню. Вагу встановлено, номер 5 Нарунюк Дмитро, кандидат майстра спорту, Волицька, перша спроба. Готується номер 3 Фіялко. Спроба не вдала. Номер 3 Фіялко Андрій, кандидат майстри спорту, Біла Церква, друга спроба. Готується номер 5 Марунюк. Вагу взято. Номер 5 Коренюк Дмитро, кандидат майстри спорту, Волицька, друга спроба. До наступної ваги готується номер 2 Романчук. Спроба вдала. Асистент встановить 97 кг. Готується номер 3 Сіялко. Поступила перезаявка. Асистент 98 кг на штану. Готується номер 1 Омелянець. Вагу встановлено. Номер 1 Омелянець Дмитро, кандидат майстри спорту, Волинська. Перша спроба. Готується номер 3 Фіялко. Спроба вдала, номер 3 Фіялко Андрій, Біла Церква, Київська, третя спроба. До наступної ваги готується номер 2 Романчук. Ребята, на двое прямо туда. Двое, двое. Иди, туда, туда. Вот.
Бак, бак, бак. Спята. Спята, сразу тупай. Держи, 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 Андрей, держи. Прейди, прейди, прейди. Вагу не зараховано, 2 до 1. Асистенти встановіть 100 кг на штангу, готується номер 2 Романчук. Ялко Андрій завершив свій пошук результатом 95 кг. Сумою договорства 170 кг. Вагу встановлено, номер 2 Романчук Андрій, кандидат майстри спорту, Миколаїв, перша спроба. Готується номер 6 Лавриненко. Спроба вдала. Номер 6 Лавриненко Олександр, кандидат майстри спорту, Харків. Перша спроба. Готується номер 7 Єльніко. Спроба вдала. Номер 1 Омелянець Дмитро, Волинська, друга спроба. Готується номер 5 Маронюк. Спробу зараховано 2 до 1. Номер 5 Маронюк Дмитро, Волинська, третя спроба. До наступної ваги готується номер 6 Лавриненко. Спроба не дала, асистенти встановіть 102 кілограми. Готується номер 1 Омелянець.
Вагу встановлено. Номер один Омелянець Дмитро, Волинська, третя спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков. Вагу не зараховано. 103 кілограми на штангу, готується на сім єдиних. Омелянець завершив поштовх з результатом 100 кілограмів і сумою 183 кілограми. Вагу встановлено. Номер 7 Єльніков Роман, кандидат на майстри спорту Миколаїв. Перша спроба. До наступної ваги готується номер 9 Кондратюк. Спроба вдала. 104 кілограми на штангу. Готується номер 9 Кондратюк. Вагу встановлено. Номер 9 Кондратюк Дмитро, кандидат майстри спорту Березне, Рівненська. Перша спроба. Готується номер 2 Романчук. Вагу взято. Номер 2 Романчук Андрій, Миколаїв, друга спроба. До наступної ваги готується номер 6 Лавриненко. Спроба вдала, асистенти 105 на штангу, готується номер 6 Лавриненко. Вагу встановлено. Номер 6 Лавриненко Олександр, Харків, друга спроба.
До наступної вагоні готується номер 2 Романчук. Спроба вдала, 106 на штангу, готується номер 2 Романчук. Вагу встановлено, номер 2 Романчук Андрій Миколаїв, третя спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков. Вагу взято 107 кілограмів. Романчук завершив пошту з результатом 106 кілограмів і сумою 189 кілограмів. Вагу встановлено, номер 7 Єрніков Роман Миколаїв. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 9 Кондратюк. Спроба вдала. Номер 6 Лавриненко Олександр, Харків, третя спроба. До наступної ваги готується номер 9 Кондратюк. Спроба не вдала, 108 на шангу, готується номер 9 Кондратюк. Лавриненко завершив пошту з результатом 105 і сумою 188 кілограмів. Вагу встановлено, номер 9 Кондратюк Дмитро, Березна, Рівненська, друга спроба. До наступної ваги готується номер 7 Єльніков. Спроба вдала. Асистенти встановили на шангу 110 кілограмів.
Готується номер 4 Заліпський. Вам установлено номер 4 Заліпський Павло, майстер спорту, Харків, перша спроба. Готується номер 8 Андріїв. Промотала. Номер 8 Андрієв Микола. Миколаїв, перша спроба. Готується номер 7 Єльніков. Спроба вдала. Номер 7 Єльніков Роман. Миколаїв, третя спроба. До наступної ваги готується номер 9 Кондратюк. Спроба не вдала, систем 111 на стану. Єльніков завершив поштовх з результатом 107 кг. Сумою двоборства 196 кг. Вагу встановлено номер 9 Кондратюк Дмитро, Березне-Рівненська, третя спроба. До наступної ваги готується номер 8 Андріїв. Спроба вдала. Асистенти встановить 114 на штангу. Кондратюк Дмитро завершив поштовх з результатом 111 та сумою поборства 195 кг. Вагу встановлено номер 8 Андрій Микола, друга спроба. До наступної ваги готується номер 10 Івасюк. Спасибо.
Вагом взято 115 на штангу, готується номер 10 Васюк. Вагу встановлено, номер 10 Івасюк Ігор, Коломия, перша спроба, готується номер 14 Слободський. Вагу зараховано 2 до 1. Номер 14 Слободський Юрій Миколаєв. Перша спроба. Готується номер 4 Залівський. Спроба вдала, номер 4 Залівський Павло, майстер спорту, Харків, друга спроба. До наступної ваги готується номер 8 Андрій. Вагу взято 116 на штангу, готується номер 8 Андрій. Вагу встановлено, номер 8 Андрій Микола, Миколаєв. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 11 Сідор. Спроба не вдала, асистент 117 на штангу, Андрій завершив поштовх з результатом 114 кг, сухої Дубовського 204 кг. Вагу встановлено, номер 11, Сідор Руслан, Закарпаття, Ужгород, перша спроба.
До наступної ваги готується номер 14 Смолинський. Спроба не вдала, на цю вагу один учасник, номер 11, Сідор Руслан, майстер спорту Ужгород, друга спроба. Спроба вдала, 118 на штангу, готується номер 14 Слободський. Вагу встановлено, номер 14 Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Поступила перезаявка, асистенти 119 на штангу. Вагу встановлено, номер 14 Слободський Юрій, майстер спорту Миколаїв. Друга спроба. Готується номер 4 Залівський. Спроба вдала, номер 4 Залівський Павло, майстер спорту Харків, третя спроба. До наступної ваги готується номер 13 Заболотний. Спина. 120 на штангу, готується номер 13 Заболотний. Залівський Павло завершив поштовх з результатом 119 кілограмів і сумою двоборства 218 кілограмів.
Вагу встановлено, номер 13, Заболонин Ярослав, майстер спорту, Хмельницький, перша спроба. Готується номер 11, Сідор. Вагу взято. Номер 11, Сідор Руслан, майстер спорту, Ужгород. Третя спроба. До наступної ваги готується номер 14, Слобоцький. Вагу взято. Асистент 121 на шангу. Готується Слобоцький. Сідор завершив поштовх з результатом 120 і з сумою 225 кілограмів. Вагу встановлено, номер 14, Слобоцький Юрій. Третя спроба. Поступова перезаявка. Асистенти 125 кілограмів на штангу. Готується номер 10. Вагу встановлено, номер 10 Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия Івано-Франківська, друга спроба. Готується номер 13 Заболотний. Поступила перезаявка. Викликається номер 13, Заболотний Ярослав. Друга спроба. До наступної ваги готується номер 10, Івасюк. Вагу взято. Асистент 126 кілограмів на штангу. Готується номер 10 Івасюк. Вагу встановлено. Номер 10 Івасюк Ігор, майстер спорту Коломия, друга спроба. Готується номер 14 Слобоцький. Спроба не вдала. Номер 14, Слобоцький Юрій Миколаєв, третя спроба. Готується номер 10, Івасюк. Привет.
Спроба не дала. Асистенти 127 кілограмів. Слободський завершив пошук з результатом 119 кілограмів. Суми двоборства 220 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 13 Заболотний Ярослав, майстер спорту Хмельницький. Третя спроба. Номер 10 Івасюк готується. Спроба не вдала. Номер 10 Івасюк Іван, майстер спорту Коломия. Третя спроба. Заболотний завершив поштовх з результатом 125 і сумою 230 кілограмів. До наступної готується номер 17 Переміна. Вагу зараховано. Асистенти 130 кілограмів на штангу. Готується до 18 перемена. І ось завершив кошту з результатом 127 кілограмів. Сумує 226 кілограмів. Вагу встановлено. Номер 17 перемена Дмитро. Кривий Ріг Дніпропетровська, перша спроба. Спортсмен виступає достроково в обій категорії до 77 кілограмів. До наступної ваги готується номер 12 Макаров. Спроба вдала. 135 на штангу, готується номер 12 Макаров. Вагу встановлено, номер 12 Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу, Скадовц. Перша спроба, номер 17, перемена. Спасибо.
свято. Номер 17. Перемена Дмитро, Кривий Ріг, Дніпропетровська, друга спроба. До наступної ваги готується номер 12 Макаров. Гарно взято. 140 кілограмів на штангу, готується номер 17, перемена. Вагу встановлено, номер 17, перемена Дмитро, Кривий Ріг, Дніпропетровський, третя спроба. До наступної ваги готується номер 12 Макаров. Спроба не вдалася, 142 на штангу. Готується номер 12 Макаров. Перемена Дмитро завершив поштом з результатом 135 кілограмів. Сума двобойства 245 кілограмів. Вагу встановлено, номер 12 Макаров Руслан. Майстер спорту міжнародного класу, друга спроба. Взято, 143 на штангу, готується номер 12 Макаров. Вагу встановлено.
Асистенти 150-го штангу, готуються номер 12 Макаро. Спортсменам наступного потоку змагань прохання підготуватись для представлення. Вагу встановлено, номер 12 Макаров Руслан, майстер спорту міжнародного класу Скадовський-Херсонська, третя спроба. Залишилась хвилина. Час відведений на підхід вичерпано. Спроба не вдала. Завершив поштовх з результатом 142 кг. Сумою двоборства 257 кг.